тут є інтерв'ю Олексія Арестовича Гордону, де він говорить про те, що балотуватиметься в президенти в разі, якщо Зеленський з якихось причин не балотуватиметься. Скажіть, будь ласка, чи були такі заяви, погоджені з Офісом президента, і що взагалі все це означає? Трошки дивне питання, тому що пан Арестович має право робити будь-які свої заяви. Ну, це його право. У нас взагалі люди можуть робити, і це ж традиція України, робити будь-які заяви. А тепер щодо офіційної оцінки, якщо хочете, я взагалі вважаю, що сьогодні не на часі обговорювати політичні перспективи того чи іншого суб'єкту. І може він балотуватись, чи не може він балотуватись, безумовно, це вибір кожного. Але для нас принципово важливо, що сьогодні ми маємо закінчити правильно, фіналізувати правильну війну. І менеджером, який це робить, ключовим менеджером, є президент Зеленський. І він активно доводить, що абсолютно правильно діє. І на мій погляд, навіть питання про це, якщо ми правильно фіналізуємо війну, зрозуміло. І на мій погляд, взагалі питання про другий термін пана Зеленського не має стояти. Тобто він має піти на другий термін і виграти ці вибори після війни для того, щоб в такому ж інтенсивному темпі відбудувати країну. Ну, питання насправді не дивне, там все інтерв'ю дивне, і я б хотіла пояснити суспільству, що взагалі відбувається. Тобто є посадова особа, він говорить, що у вас приблизно статус однаковий, я маю увазі у вас, як у Михайла Подоляка, і Олексія Арестовича. Тобто це його приватні заяви, правильно я розумію? Безумовно. Ну, в нас же багато людей. Дивіться, давайте так, щоб було чітко зрозуміло. Я розумію ваші питання, ви всі хочете зайти в таку трошки попсову нішу, да, на мій погляд. Я розумію, що стиль диско, він набагато цікавіший, ніж там рок-н-рол. Але я вважаю, що державна інформаційна політика – це конкретні речі, де немає «я», а є відповіді на питання, які стосуються, куди, навіщо і як ми йдемо, в якій галузі і що робимо, хто за це відповідає. І хто буде нести відповідальність, якщо кроки будуть неправильні? Оце є державна інформаційна політика, це є рок-н-рол. Ну, я маю на увазі політичного процесу. Все, що стосується особистих бажань, а в нас це, до речі, в Україні ну, дуже якби розвинуто. Хто хоче кудись, спекулятивно, я буду там міністром, чи я буду балотуватись в парламент, чи я буду йти в президенти. Це все є попсовий хайп, який не додає нічого державній інформаційній політиці. Тому ще раз кажу, якщо ви хочете, давайте розмовляти про принципові речі. Хочу. Якщо ви хочете... Хочу. А якщо ви хочете, щоб я давав оцінку ну, там, особистим позиціям окремих людей, навіть якщо вони мають якісь посади, ну це неправильно, це не до мене. Тому що, я ще раз підкреслюю, кожна людина в Україні має право на будь-які публічні заяви. І які він буде робити заяви, залежить від того, наскільки він усвідомлює час і місце і свою роль в цих заявах. Якщо він все точно усвідомлює, тоді це будуть правильні заяви, потрібні країні. Якщо він трошки десь там не зовсім розуміє, в якому становищі ми знаходимося, це будуть інші заяви. Але вони всі мають право їх робити. І я не бачу сенсу мені аналізувати, чи має право пан Арестович, чи будь-хто інший щось про щось сказати. Та, звісно, мають право. Я тільки виправлю, що цей хайп не ініціюють журналісти. Чомусь він іде від посадової особи, але менше з тим.